У Чернігові розпочалася реконструкція самопливного каналізаційного колектора по вулиці Юрія Мезенцева. Це головний колектор усього мікрорайону, який давно напрошувався на ремонт. Залізобетонна труба, прокладена у 1979 році, вже відпрацювала свій ресурс. Технічна рада КП «Чернігіввводоканал» прийняла рішення щодо заміни залізобетонного колектору на новий пластиковий українського виробництва. Два роки останні ми спостерігаємо таку картину. Під час злив ливнева вода поступає до нас в каналізаційну мережу, і стоки потім уже цією виходять на поверхню, виходять в районі річки Стрижень. І це дуже серйозна така ділянка мережі. Є ризики, якщо спорветься стара труба або будуть сильні зливи, то всі стоки будуть у річці Стрижень. По вулиці Мезенцева відремонтують 680 метрів колектору. Фактично це не тільки ремонт, а й модернізація, адже нова труба надійніша. Вона зроблена з двошарового пластику та має більшу пропускну здатність. Її діаметр 800 мм замість старих 250. Як запевняють спеціалісти, термін експлуатації такої труби – 50 років. До того ж, її не треба часто промивати, бо на внутрішній пластиковій поверхні залишається значно менше осаду, ніж на залізобетоні. Вартість проєкту масштабна – майже 12 мільйонів. Якщо бути точним, це 11 мільйонів 970 тисяч гривень. Ми провели тендер. По тендеру виграла компанія «Уктрансбуд». Думаю, що сроки реконструкції цієї ділянки десь не більше півтора місяця. Два місяці, але не більше. Безпосередньо на перехресті вулиць Героїв Чорнобиля та Юрія Мезенцева роботи будуть закінчено до кінця тижня. Після цього рух міського транспорту відновлять, а вже з середи аналогічні роботи розпочнуться на колекторі по вулиці Ушинського. На наступний рік у Чернігіввводоканала є план реконструкції дюкера через річку Стрижень та колектора на вулиці Завгородній.